Він підірвав мережу. Нашумілий чат GPT. Технологічна новинка чи не щодня викликає дискусії. Чат GPT може писати віруси. Хтось його хвалить, а хтось скептичний. Вже штучний інтелект розумніший, ніж людина. Але однозначно світ заінтригований. Чат-бот зі штучним інтелектом став справжньою сенсацією та популярною іграшкою для багатьох. Ми вирішили перевірити його та зрозуміти, наскільки він актуальний. Щоб скористатися системою, потрібно її встановити. Для цього слід зайти на сайт OpenAI та зареєструватися. Тут просять ввести вашу електронну адресу та встановити пароль. Потім вибрати країну та зазначити ваш номер телефону. Так проходить процедура ідентифікації людини. Все пройшло вдало, тож можна починати спілкування. Чат GPT може написати статтю або реферат, зробити переклад чи перевірку кода, жартувати та генерувати мені на тиждень. Спектр його можливостей дуже широкий. Ми ж попросили програму скласти вірш про наших захисників. Ось, що у нього вийшло. Хай Бог вас береже, захисники наші, ви наша надія, наша сила, наша слава. І хай щасливі, здорові і вільні, ви повертаєтеся з війни до своїх рідних. Важливо, що запит потрібно вводити не новий, адже чат у стані розробки та не володіє найсвіжішими даними. Наприклад, він досі не знає, що королева Британії Єлизавета ІІ померла. Якщо там, наприклад, ви хочете запитати про війну в країні чи якісь нові там технології, там яка ситуація там в крипті наразі зараз, да, ви не почуєте реальну інформацію, тому що вона буде оперуватися цими даними, які в неї є вже завантажені на 21 рік. Перша технологія для широкого загалу стала доступною наприкінці листопада минулого року. Втім, для України сервіс був заблокований через окупацію Росією наших територій. І вже в січні ми почали шукати рішення, тому що потрібно було виокремити ці території, які зараз знаходяться тимчасово окуповані, Луганська, Донецька, анексований Крим. І ми вирішили цю проблему саме за допомогою геофільтрації. Всього за кілька місяців після запуску кількість користувачів чату GPT сягнула 100 мільйонів. Історія його популярності чи не найбільш масштабна з моменту появи інтернету. Не дивно, адже його можливості вражають. Наприклад, ви написали текст, написали якийсь там звіт, і ви кажете, а напиши мені, перепиши цей звіт мовою Хемінгуея, наприклад, або перепиши там більш формалізовано, або перепиши більш весело його. І ця мовна модель це зробить на 90% коректно. Чому я кажу на 90%? Тому що 10% вона може щось придумати від себе. Тому важливо перевіряти інформацію, бо ж деякі факти штучний інтелект перекручує або відверто їх видумує. А в нас люди як звикли сприймати, що ага, окей, тут можна типу запитати, воно відповість, і то є точно біле чи точно чорне. А там треба ще критичне мислення застосовувати і розуміти, що він може також помилятися. Однак недооцінювати його не варто. Якщо дати ботові неправдивий запит про загальновідомі факти, він здатен розпізнати фальсифікацію. На наше прохання розповісти історію створення міста Нью-Йорк королем Норвегії у 12-му році чат GPT відповів, що це брехня, та видав реальну хроніку заснування міста. Пам'ятаєте, були там в дитинстві або коли дорослі, ми розглядаємо картинки, знайдемо там 10 відмінностей. І ми сидимо там, хтось там за хвилину знаходить, хтось там за 10 хвилин, хтось за годину. А ось штучний інтелект, який буде навчатися знаходити ці відмінності, тобто вузько спеціалізований штучний інтелект, буде знаходити це за долі секунди. Тобто це просто прискорення якоїсь вузькоспеціалізованої роботи в декілька десятків або мільйонів разів. Цим чат GPT лякає користувачів інтернету. Прогнозується, що в майбутньому нейромережі зможуть виконувати за людину більшу частину інтелектуальної роботи. Повноцінних людей вона вже зможе замінити, я думаю, що через там 5 років. Тобто перспектива не дуже довга. Через те, що зростання технологій відбувається зараз дуже швидко, і там квантові комп'ютери вони дозволяють, наприклад, вчитися набагато швидше штучному інтелекту. Чат GPT може бути практично всім, що забажає користувач: і шеф-кухарем зі своїм рецептом борщу, і маркетологом, який складе бізнес-план проекту. Інженери зазвичай на це все дивляться як на технологію, і їм цікаво, воно працює чи не працює, і як працює. І вони не задумуються до
яких далеко ідучих наслідків воно може призвести. Тож, аби витримати конкуренцію новітніх технологій, слід замислитися, як стати більш привабливим для свого роботодавця. Людина має підлаштовуватись під технології і просто за допомогою цих технологій ставати там кращим, глибшим спеціалістом. Дизайнер віртуальних світів, молекулярний дієтолог та куратор особистої пам'яті – це не терміни з футуристичного блокбастеру, а цілком реальні професії найближчого майбутнього. А чи буде в ньому місце журналістам? Запитаємо у штучного інтелекту. Люди мають потребу в інформації та аналізі новин, тож можна очікувати, що професія журналіста продовжить існувати. Можливо, з'являться нові формати журналістики, наприклад, журналістика віртуальної реальності. ChatGPT ще навчається, але що більше з ним спілкуватися, то розумніше.